Григорій Васильович Шинкар майже півстоліття присвятив роботі в гірничій промисловості. До того ж, можна сказати, що він з перших днів життя пов'язаний з шахтами. Чоловік усім розповідає, що народився не в лікарні, а біля терикону шахти 5-6 на околиці Димитрова. Тож цей терикон для нього ніби рідне гніздечко. Тут пройшло його дитинство, а з самою копальною пов'язані 47 років трудової діяльності. Пам'ятаю дитинство я. Ми на терикон залазили, спускались зверху вниз, звісно. Ну, коли в дитинстві терикон, звісно, був поменше, половину. Тоді ще вагончики витягували, породу, лес, все катилось. Ну, так просто. Навіть в дитинстві, пам'ятаю, ми на шахті приходили, щоб заробити денюжки. Вигружали з вагона мальчики, лес, нам одразу видавали деньги, пам'ятаю. Ми ходили в п'яту столову покушать. От тоді я запам'ятав на всю життя, що я перший раз заробив за свої гроші і покушав в столовій. Батько Григорія Шинкаря працював в шахті машиністом. І дивлячись на свого тата, хлопець також вирішив стати гірником. Запомнил, когда отец мой приходил с шахты и оставался тормозочек его, мне понравился вкус шахты, запах именно тормозочка этого. Помню это, запомнил я на всю жизнь. 19 років після закінчення гірничого училища Григорій розпочав свою трудову діяльність електрослюсарем підземним. Все, що було пов'язано з професією, дуже цікавило хлопця. Він хотів бути обізнаним у всьому. Раніше ж, пам'ятаю, як на шахту йдеш, кожну зміну в 6 часов гудки були. 6, 12, було, як йшли на роботу, як бой, я так вважаю. Да, с таким азартом спрашивал, интересовался, стремился. Раньше ж молодежь стремилась знать все, вложить, ну, стараться ж работать. У меня был хороший наставник Евгений Ляхнович, помню фамилию. Он передавал опыт мне. З самого початку роботи в шахті Григорій Васильович взяв собі за правило завжди чесно та якісно виконувати свої обов'язки. Він розумів, робота електрослюсаря підземного – одна з ключових ланок в підтриманні працездатності шахти. І тому дуже відповідально ставився до кожного наряду. Моя обов'язанність була, як перевірити апаратуру, пускателі перевірити, зробити ревізію. Пам'ятаю. Такі були толсті кабеля, обтягнути кабеля, підвісити кабеля. Ну, таке складно було. Не складно, для мене не складно було, я вникав, вникав постепенно. Григорій Шинкар поступово набував досвіду та підвищував свою кваліфікацію. Цьому в значній мірі сприяли його старанність та сумлінне ставлення до роботи. Раньше давали третій розряд електрослесаря. Через три місяці мені четвертий дали, а потім і п'ятий розряд дали. Це вже спеціаліст, може звіньовим бути. Ну і так пішов, як по ступенькам. Після служби в армії Григорій повернувся в шахту і продовжив працювати електрослюсарем. Протягом 11 років він займався монтажем кабельних магістралей та силового обладнання до ЛАВ. Все нове обладнання, пускателі, все нове, треба змонтувати. Монтували ленти, і по уклону ленти монтували. Ну, робота цікава була. Чим швидше і качественней смонтувати, це був інтерес. І щоб воно працювало як часики, це був інтерес. І тоді ти доволен своєю роботою.
За що б набрався молодий електрослюсар, він завжди виконував свою роботу справно. Після монтажних робіт Григорій Шинкар працював на дільниці підйому. Потім вже 15 років після монтажу я працював по підземним підйомам. 15 років. Там вже навчився чалити канати. Треба підйомні машини, щоб всі защити працювали. Все перевіряти, ревізії. За кожні сутки розписуватися треба, відповідальність. Була на то время ще монорель, не монорель, а безконечка на L1 була. Там канат був 33,5. Його треба перерубати, щалити. Робота була, звісно, складна, але ми справлялись. Складність в цій роботі – велика відповідальність, во-первых. От що є. От і складність така. Ну, старались більш качественно, то це ж грузи качаються. Понимаєте, качають грузи ванеточками. Будучи ланковим електрослюсарів, Григорій Шинкар допомагав оволодіти професію молодим спеціалістам. Я був наставником, обучав, і молодежі много підказував, обучав. Не буду називати фамілії, ну, я був наставником, допустим, приходили з інституту і говорили мені, открой пускатель, покажи, що там, де знаходиться. Я обучав таких спеціалісти, а потім вони становились вище, вище, головними механіками шахти. Ну, я не буду фамілію називати, зачем? Кожен же ж теорія і практика. Теорію знаєш, а практика, головна практика. Звісно, ко мені стремились і молодежь, щоб я був наставником. Я розказував опитом, обучав, ділився. І выпускал настоящих электросесарей. Также ж приходят в училище, такого не покажут. В останні роки роботи під землею Григорій Васильович почав відчувати біль в ногах. І тому був переведений працювати стволовим. А згодом Шинкаря обрали головою незалежного профспілкового комітету шахти. На цій посаді він пропрацював 12 років. Мене уговорили, говорить, іди, ви достойний. Ну, і я пішов. Вибрали. Постом ми займалися чим? Защита трудящихся по закону. Було раніше складно дітей відповідальність відвозити, привозити, путівки сімейні. Ми требували більше обладнання для шахти, для об'єднання, для розвитку, зарплата в основному. Розмовляти з міністром – це перший раз дуже складно, звісно. Ну, потім привикаєш. Позаду 47 років трудового стажу, 22 з яких Григорій Васильович був працюючим пенсіонером. Лише два роки тому він відправився на заслужений відпочинок. Зараз чоловік більше часу приділяє улюбленій справі – бджолярству. У нього 21 сім'я бджіл, вулики він майструє самостійно. Интересно заниматься пчелами, очень полезно для здоровья. Подышать парами улика, сформировать, это как шахматы, надо сформировать семью, надо, смотришь, где маточка хромает или слабо сеет, допустим, ее надо поменять. Вот так. Отводочки сделать, улики сделать специальные. Ну, так що інтересно. Ну, інтересно, коли вже, знаєте, коли мед качаєш. А на
нещодавно сконструював та побудував лікувальний вулик. Робив півроку і тепер поправляє в ньому своє здоров'я. І зробив по своєму проєкту, по ГОСТам, свій проєкт. Є і вже домики. Ну, я зробив домик 85 см. Тут кожна сім'я по 20 рамок. 4 сім'ї, тут у мене по 20 рамок. І зробив свій проєкт, і він удався. Він тут і розборний, і зйомний, і варіант, три варіанти. Сложно було не ошибитися по ГОСТу. Щоб рамочки стали по ГОСТу, розчитати. Лично мені допомагає. Я от полежу часик, крутять ноги. Полежав, встаю, не крутять, і до утра не крутять. Ну, звісно, треба, звісно, сеансів 10. Але шахта все одно його не відпускає. Буває, що чоловік у віснах бачить, як працює під землею. Взагалі шинкарю не байдужа доля гірничої промисловості в цілому. І, зокрема, рідної шахти 5-6. Жена моя працює, друзі працюють. Це ж якраз, не дай Бог, шахту закроють. Представте, осічеться южна сторона міста. Де працювати? Григорій Васильович завжди радий побачитися зі своїми колегами. Разом вони подолали чимало труднощів і нібито поріднилися. Адже, як відомо, випробування згуртовують. Отлічний спеціальність. Григорій Васильович при роботі проявив велике упорство, знання. Електрослюсар з багаторічним стажем пригадує, робота завжди приносила йому задоволення. Будь то часи трудових досягнень чи складні часи занепаду гірничої промисловості, Григорій Васильович завжди був відданим шахтарському труду. Коли йшов уголь рікою, ми радувались. Ми радувались, що уголь йде. Це і зарплата, і премія ж була раніше. Да. Ми радувались. Ну і, звісно, якщо поламається, мотались, щоб устранити аварію. Кожного разу, спускаючись під землю, шахтарі ризикують своїм життям. Вони героїчно трудяться і тим самим забезпечують благополуччя країни. І це не пишномовні слова. Це дійсність, за яку ми маємо бути вдячними справжнім трудівникам, які добувають чорне золото. Честь професійного праздника. Я хочу шахтерам пожелати головне здоров'я, успіху в роботі, фінансове благополуччя. Хотів би, щоб на шахтерів більше уваги звернули по зарплаті, по розвитку шахт. Хочеться пожелати сімейного благополуччя шахтерам. Я, звісно, желаю шахтерам безпечного труда. І щоб скільки поїхало в шахту, скільки і виїхало.